Місцева жителька Тамара цьогоріч вперше прийшла на пляж. Каже, планує тільки засмагати. Щодо ризику зараження холерою, говорить. Можна і вдома заразитися тою водою, що з кранів йде. Вона ж йде з річки. Буду потихоньку приїжджати, поки Бог дає сили. А не змогу, то вже, звісно, не змогу. А так я, звісно, краще тут, на воздухі, на природі, ніж сидіти вдома в чотирьох стінках. Щотижня відбір проб води та моніторинг здійснюють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, зазначає головний державний санітарний лікар Миколаївської області Володимир Клочко. За словами мікробіологині Ольги, перший етап аналізу – це виявлення вірусів. Виділяємо, наприклад, воду, проводимо етапи прецепітати, прогріваємо і капаємо лізіс, і там виходить у нас значений результат РНК, де ми такі проводимо дальніше обслідування і виявляємо, що у нас там віруси, які в воді. Проводимо дослідження на ентеровіруси, на кишкову групу, це ротавіруси, астровіруси, норавіруси, аденовіруси, а також вірус гепатиту А. Зараз ми будемо ставити плашку в амплифікатор, апарат, який нам дасть через півтори години приблизно результат. За словами завідувача інфекційного відділення Миколаївської обласної інфекційної лікарні Ігоря Пашкова, у порівнянні з минулим роком кількість звернень збільшилася на 50%. Кожного дня ми приймаємо пацієнтів з гострою кишковою інфекцією, ну і з будь-якою інфекційною патологією. Ми обстежуємо кожного, згідно наказу, ми кожного пацієнта, який має дисфункцію кишківника, ми обстежуємо. Якщо це важкий перебіг любого гастроентериту, любого, ми обстежуємо трьохкратно, тричі. Головний державний санітарний лікар Миколаївської області Володимир Клочко розповідає, ризик заразитися холерою збільшується, коли температура води у річках становить від 16 градусів із позначкою плюс. За перший квартал цього року у нас відмічається збільшення захворюваності на гострі кишкові інфекції на 28,4%. А в цьому році, оскільки наша область віднесена до першої групи за проявами цієї інфекції, і ми постійно відслідковуємо ситуацію, яка відбувається на наших рекреаційних зонах. Щоб уникнути зараження кишковими інфекціями, слід дотримуватися правил особистої гігієни, а також не купувати їжу на стихійних ринках, говорить Володимир Клочко. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.